і відрубність його від московського. І от, на жаль, таке щемляче почуття в душі, що його творчий внесок, сказати, в історію, в культуру, в науку цього буде мало. Взагалі, напевно, в цивілізаційний розвиток ідеї української і внесок європейську історію є неоціненним. Арел Бенок, Стаменова, Райна Гранберова, які постаралися, щоб ми мали кабінет Михайла Драгоманова в Софійському університеті. Зараз трошки так важкувато, але той кабінет існує, ми в ньому вчимося і також згадуємо ім'я, славне ім'я нашого великого вченого Михайла. Ще не вмерла України ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. У день 120-х роковин з дня смерті Драгоманова тут мені хочеться пригадати ще одну дату. Це 95 років тому, точно 20 червня 1920 року, українці, дипломати Української Народної Республіки, представництво в Софії і болгари зібралися тут, щоб вшанувати 25-ті роковини з дня смерті Драгоманова. Під час урочистостей були виголошені промови і Шишмановим, зятем Драгоманова, і Ніколою Балабановим, а також секретарем посольства УНР Драгоморецьким. На кінець усі присутні заспівали національний гімн України «Ще не вмерла Україна». 20 років тому на цьому ж самому місці відбулося вперше вшанування Драгоманова українською незалежною державою на чолі з посольством України. Були присутні перший посол України і українська громадськість. Сьогодні можна сказати, що ми продовжуємо традиції. Сьогодні на цьому місці були присутні дипломати з українського посольства, українська громада в Софії і болгарська інтелігенція.